Усміхнений та хоробрий, відданий військовій службі та справжній патріот Андрій Павлишинець. Захисник України героїчно загинув 23 жовтня під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Все життя він буде радісним, щирим, добрим та відзивчим. Завжди був опорою для своїх рідних та друзів. Людиною, біля якої будь-який сум перетворювався на радість. На радість та посмішку. Ніколи не залишав біді. Завжди приходив на допомогу. Андрій Павлишинець народився 6 грудня 1985 року. Став на захист України у 2014-му. Брав участь у боях за Донецький аеропорт та Дебальцеве. Мріяв бачити Україну вільною та незалежною. Тому коли в 14-му році в Україні прийшла війна, він став на її захист. Мужньо пройшов бої на столицю Луганську та Дебальцеве. У пам'яті друзів та знайомих Андрій назавжди залишиться радісним, вірним, завжди готовим допомагати. У полеглого захисника залишилася дружина, син та донька. Він надзвичайно любив свою дружину, був надійним товаришем та вірним другом. Позитивна, енергійна, дуже поважаєма людина була і буде. Таких, як Андрій, дуже мало. Чин похорону та прощання з полеглим військовослужбовцем відбувся в греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява. Всі присутні молилися за упокій душі захисника. Коли прийшла та година негоди, коли ворог вступив на нашу землю, коли захотів захопити її, знищити, коли захотів захватити те, що йому не належить, то Андрій числі багатьох інших хлопців пішов, щоб то не допустити. Пішов, щоб то не дозволити. І всім своїм прикладом, усім своїм життям показав, як треба робити Україну, як треба робити свою державу. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Україна втрачає цвіт нації, своїх найкращих синів та дочок. Їхні подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться в історії нашої боротьби за незалежність.